Сьогодні виповнюється 72 роки з дня визволення Черкас від німецько-фашистських загарбників. 30 днів тривали кровопролитні бої на підходах до обласного центру і ще 24 на його вулицях. 14 грудня 1943 року гітлерівці залишили Черкаси. Загалом німецько-фашистська окупація міста тривала 833 дні. У руках гвоздики, на очах сльози. Іван Губський до пагорбу слави приходить не лише у пам'ятні дні. Каже, подвиг людей, які віддали своє життя за мирне небо над нашою країною, неоціненний. Нині серед живих у Черкасах лишилося лише 5 ветеранів, учасників тих подій. Це Шастун Іван Денисович. Капітан він був, визволяв місто Черкаси. Він тут і живе. Це Буга Лариса Григорівна, молодший лейтенант вона була в той період. Це Дубовський Григорій Степанович, рядовий був. Це партизани Озеран Марія, Ворона Наталія Єфімовна. От вони остались. Сім-усім за 90 років. Покласти квіти до підніжжя монументу матері батьківщині на знак пам'яті та сердечної вдячності прийшло чимало молоді. Так як я громадянка України, я проживаю в Черкасах, для мене це дуже важлива дата, тому що якби не було цієї дати, якби не визволили Черкаси, не було б сьогодні мене, ми б не жили на цій території, не було рідного нашого краю і не було б батьків, мабуть. Мітинг пам'яті цьогоріч відбувся біля стели героїв на площі Слави. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко наголосив, 14 грудня – знаменна дата в історії міста. Пам'ятаючи про кровопролитні дні Другої світової війни, ми глибоко вшановуємо пам'ять тих, хто наближав День перемоги. Але ми повинні пам'ятати, що ті ветерани, які залишилися живими, повинні не бути осторонь нашої поваги і завжди ми повинні приділяти їм увагу. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання. Потім поклали квіти до підніжжя меморіалу. Ніна Волощук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.